Итак, вітаю, мої дорогі друзі, а також гостей мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді слідуючі монетки, ювілейні монетки України, присвячені 100 років Одеській кіностудії. Монетка визвала такий ажіотаж у людей, сказали, що різні думки висловили люди, що монетка якби не дуже гарна, являється якби ну просто і без всяких видумок. Ну, як на мене, монетка по-своєму оригінальна, по-своєму прекрасна. Ось зараз ми разом з вами її оглянемо. Знаю про неї деякі відомості. Ну і почали, почнемо. Так, дата введення 14.05.2019 року. Серія «Інші монети». Номінал 5 гривень. Роздрібна ціна у нас 51 гривня. Тираж 40 тисяч штук. Діаметр 35. От вага 16.54. Матеріал спеціальний антициркуляйт. Гурт у нас рифльоний. Матеріал Нейзельберг. Так, і що ж у нас про монетку? Про монетку присвячено відомій українській кіностудії за багаторічну історію, яка створила велику кількість популярних фільмів. Одеська кіностудія художніх фільмів організована у 1919 році, що зображено на монеті. Ось, на реверсі монеті у нас зображено. От. Так, на основі кількох приватних виробництв. Мірограб, Мізрах, кінофабрика Борисова та кінофабрика Харитонова. На кіностудії свою творчу діяльність розпочав Довженко, працював Курбас, художник і режисер І. Ковалярідзе. Відбулося творче створення Муратової. Тут працювали актори Зеньковецька, Ужвій та багато інших. Одеська кіностудія – улюблене місце творчості багатьох відомих режисерів. На кіностудії знято більше 300 фільмів, побудовано понад 1500 декорацій та до популярних фільмів, серед яких «В'язень замку Ів», «Місце зустрічі змінити не можна», «У пошуках капітана Гранта», «10 негритят», «Зелений фургон», «Д'Артаньяна» і «Три мушкетери» та інші багато фільмів. Ось. Така ось у нас коротка інформація. Ось. І в нас в Україні вирішили це відзначити. От, Одеська кіностудія. Такоюсь монеткою ювілейною. Так, про монетку. На версі монети розміщено ліворуч малий державний герб України, над яким надпис «Україна». Ось так, ось великим надписом, великим гербом. Під гербом на матовому тлі будівля кіностудії. Ось видно, да? Будівля кіностудії. Праворуч від якої вертикальний напис 5 гривень, на тій стилізований кінострічки напис 2019. У нулі вписано логотип кіностудії, навколо якого напис «Одеська кіностудія». Ось таке ось. Дуже багато, пам'ятаю, фільмів, де вискакував такий значок «Одеська кіностудія», «Корабль» і такий був дзвінок колокола на палубі. Так, логотип банкнотної монетного двору Національного банку України. Ну, куди без логотипа. Так, нагадую ще раз, у нас гурт у нас ребристий, рифлений. Так, на реверсі монети зібрано стилізований напис «Роки заснування кіностудії», 1919 рік. От, ліворуч внизу на матовому тлі дзеркальний обрис ретро-гінокамери. Угорі праворуч на дзеркальному тлі
кінохлопавка. Інструмент, який застосовують для синхронізації звуку та зображення під час зйомок. Ось таке у нас мінімалістичне, можна так, зображення реверсу монетки. Ну, як показує, всі атрибути для зйомочної, для потрібної для зйомки вказано. Ось. Ну і наше, як завжди, звішування монетки. Дивимося, що у нас тут покаже. Так, по цьому вага у нас 16,54, тут 20,25. Ну, в принципі, відняти сам даже на 0,2 грама більше важче, ніж ця монетка. Так, ну що ж, на цьому будемо закруглятися, завершувати наш огляд монетки. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. От, чекаю від вас коментарі. Всім дякую за увагу. Всім до побачення.